бригада в кількості 14 чоловік проводить відновлювальні роботи дахів міста Авдіївки, конкретно по адресу Колосова, 96. Міняємо шифер, бляху та фронтон. В 17-му году, 23 мая, пролетел к нам снаряд большой-большой, называемый «Град». Ну и разрушил крышу, стены порушил, окна. Спасибо МЧС, помогает, перекрывает, нанять не за что. Ребята, в такую жару в обмундировании в этом, конечно, спасибо им. Хорошо работает, быстро, качественно. Спасибо. На даний час відновлюємо будинки, які постраждали в разі під час обстрілів. Міняємо покрівлю даху і все, що потрібно для будинку. В результаті обстрілу повредилась криша. Тобто вона вже протікає вся. І, ну, пулі, осколки, в общем, все таке. Ні, працює класно. Вони акуратно дуже роблять. У меня, ну, вопросов нет. То есть они, ну, делают аккуратно. Не хотелось бы поблагодарить пацаны, вам сказать спасибо. Вы делаете вообще большое дело. Початку відновлювальних робіт, а саме з 11 червня, особовим складом 2-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України відновлено покрівлю на 7 будинках. На даний момент проводиться демонтаж покрівлі на будинку по вулиці Колосова.